Лікар свято, що зцілює посмішками. У вільний від навчання час студенти Прикарпатського університету переодягаються у барвисті костюми та навідуються у гості до маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні. Дарують їм крихітні подарунки та усіляко розважають. Такою волонтерською діяльністю займаються вже рік. Загалом ініціатива налічує понад пів сотні небайдужих осіб. Зізнаються, веселити хворих діток не так же й легко, адже до кожного треба знайти індивідуальний підхід. Звісно, трошки трудно бачити їх таким. Інколи безпомічними, це різні відділення бувають, різні дітки, але взагалі потім, після того, як ти виходиш від них і бачиш, які вони щасливі, які в них усміхнені обличчя, радісні очі, у батьків навіть деколи сльози з'являються на очах після цього, то це дуже приємно, так подобається. Я вже перепробувала практично всі костюми, які у нас є, бувала у різних ролях, працювала як з найменшими дітками, так і з самими підлітками цієї лікарні. Складно спочатку адаптуватися до цього всього, але насправді відчуваєш велику навіть тривогу, але виходиш з приємним хвилюванням звідси. Насправді потрібно це все перебороти в собі, адже розумієш, що в лікарні лежать дітки досить складними вадами, складними хворобами, і потрібно до кожного знайти підхід і насправді не боятися робити те, що ти робиш. Клоунотерапія – це всесвітній рух. В Україні поки що не надто поширений, утім фахівці є. Досвід івано-франківські волонтери переймали у львівських колег. А ще студентів до роботи з дітьми у лікарні готують психологи Прикарпатського університету. Є студенти, які охоче і радісно, легко йдуть на контакт з дітками, вже мають такий досвід або десь працювали аніматорами. Є студенти, які ще не знають собі цього дару, приходять з острахом, переживають, то, звичайно, їх треба підтримати, похвалити, десь підказати, чого не можна говорити дитині. Зокрема, часто бувають дітки-сироти, які лікуються, або дітки, котрі не мають мами чи батька, теж треба обережно задавати якісь такі запитання про батьків, щоб не ранити дитину. Медики кажуть, доведено, що сміхотерапія і хороший настрій стимулюють імунну систему у дітей. Тож волонтери допомагають діткам зробити крок до одужання. Кожен, хто був у лікарні, знає, що атмосфера тут зовсім не святкова. Тут маніпуляції, біль, страждання, хвороби. А ми хочемо, щоб усмішка, краплинка радості, краплинка здоров'я додалася нашим дітям, щоб вони скоріше одужували, щоб вони скоріше йшли додому. І щоб про лікарню був не тільки спомин про біль, а ще й спомин про те, що коло них був лікар свято і приніс їм трошки радості. Волонтерам проекту «Лікар свято» керівництво обласної дитячої лікарні та Прикарпатського університету вручили грамоти та подяки, а також підписали договір про подальшу співпрацю. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.